Якщо раніше формула для розрахунку застави передбачала 4 мінімальні зарплати на кожні 100 тисяч виборців, то зараз 4 мінімальні заробітні плати на кожні 10 тисяч виборців. А це у 10 разів більше. Це особливо обурило, оскільки не відбулося суттєвих змін у розмірах грошових застав для кандидатів у президенти України та виборчих списків партій до Верховної Ради України, порівняно з розмірами, які були встановлені чинними до ухвалення Виборчого кодексу України. Тому депутати Івано-Франківської міської ради звернулися до президента України, голови Верховної Ради України і голови Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування щодо зміни розміру грошової застави на виборах. Також 17 січня цього року народний депутат України Оксана Савчук зареєструвала у Верховній Раді проєкт закону про внесення змін до статті 225 Виборчого кодексу України щодо розміру грошової застави, співавторами якого стали ще 20 народних депутатів із різних фракцій. Що ми пропонуємо в нашому законопроекті? 4 мінімальні заробітні плати на 90 тисяч населення. Тобто, що 90 тисяч населення рахувати 4 мінімальні заробітні плати. Це і буде розміром застави. Тим самим, якщо це буде прийнято, то розмір застави скоротиться фактично на 50%, навіть більше від того, що зараз закладено. Франківські обранці вважають таке рішення компромісним і більш демократичним. Розуміємо, що це якийсь певний компроміс для того, щоб ці зміни були ухвалені для демократії, для того, щоб були рівні права доступу громадян до виборів і до виборчого законодавства. Якщо такі зміни не приймуть, то грошова застава для кандидатів на посаду міського голови Івано-Франківська складатиме близько 340 тисяч гривень. Проте це не найбільша сума. Для порівняння, охочі очолити київську мерію повинні будуть внести грошову заставу у розмірі трохи більше 4 мільйонів гривень, а кандидати на міського голову сусіднього Львова – 1 мільйон і 77 тисяч гривень. Андрій Соломка, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».